Це 6-й будинок, тут має проживати Насіров, але, здається, тут давно вже нікого не було. А ви скажіть тільки, будь ласка, це державна чи приватна територія? Конфлікт інтересів, він досить очевидний. Зараз буде історія про дуже красиві будинки, але не дуже красивих чиновників. Але перед цим нагадаю, що для нас дуже важливо, коли ви дивитесь наші історії. Тож лайкайте, залишайте свої коментарі, за можливості ви можете підтримати нас фінансово. Дякую. Я тут навіть не знаю, як почати. Які у вас асоціації з митниками? Скоріш за все, доволі шаблонно. 4 поверхи хата, 4 літри ленд-крузер, 4 яруси підборіддя. Ой, фу-фу-фу, бодішеймінг. Але менше з тим, є й інші митники, які тяжко і чесно працюють, і яким потрібен час від часу відпочинок. І от, для відпочинку таких чесних трударів митниця відкриває реабілітаційний центр в Конча-Заспі. Свіже повітря, зелені ліси. І от скільки часу, на вашу думку, треба, щоб реабілітаційний центр для всіх митників перетворився на котеджне містечко, розписане під дядьок з першого абзацу? Маша Землянська знає. І скільки, і кому, і якими дріб'язковими насправді виявляються високі чини. Густий ліс, затока Дніпра, власний піщаний пляж. Територію розрізають охайні доріжки, а високі сосни ховають будинки. На в'їзді чергує охорона. А ви скажіть тільки, будь ласка, це державна чи приватна територія? На якій основі я вам повинен відповідати? Якщо це державна територія, то повинні відповідати. Якщо це приватна, то, звісно, за бажанням. Мене звати Марія, я журналістка. Може, будуть царів. До речі, про царів. Колишні топ-керівники митниці за цим парканом, певно, так себе і почувають. Вони орендували тут за безцінь на десятки років вперед найкращі котеджі державного реабілітаційного центру Конча-Заспа. Ще й мають шанс вивести державне майно у приватну власність. Хоча за початковим задумом тут мали б позмінно відпочивати пересічні працівники. За парканом 15 гектарів землі. За оцінкою експертів, на 300 мільйонів гривень. Важлива деталь – 15 гектарів комунальної землі. У 2000 році Київська міська рада безкоштовно передала її у постійне користування Державній митній службі. Передала з благою метою. Замість лісу митникам дозволили звести базу відпочинку – реабілітаційний центр Конча-Заспа. Він мав би приймати відвідувачів, працівників митниці і податкової позмінно, за принципом санаторію – відпочити, підлікуватися, подихати свіжим повітрям. У 2001 році тут вже з'явились перші будинки – 9 дерев'яних та 19 цегляних, огорожа, підстанція та свердловина. З бюджету на це пішло понад 19 мільйонів гривень. З липня цього року митна служба отримала нового керівника. Конкурс на посаду голови виграв Максим Нефьодов. Роботу почав з аудиту. Зокрема, і майна, що разом з кріслом головного митника отримав у спадок. Зараз ми розбираємося зі статусом цього майна, тому що формально це щось, чим опікується профсоюз ДФС. І насправді мене щиро дивує просто така ситуація. Це всі ці люди – це якісь сильні міра світу цього, які при цьому абсолютно не гребують тим, що вони за 4, 5, 6 тисяч гривень на місяць начебто орендують великі котеджі, напевно, зовсім не збираються повертати це державі. Формально і земля, і нерухомість на ній у розпорядженні профспілки працівників митниці. Як і цей будинок. 2 поверхи, камін, альтанка, викладена бруківка до входу. Біля будинку чоловік неквапливо порпається у моторному човні. Поруч запаркований сірий ленд-крузер. За документами будинок номер 13 до 2026 року в оренді у Ігоря Тимофєєва. Тимофєєв – голова тієї самої профспілки митників, яка формально опікується реабілітаційним центром у Конча-Заспі. За документами, профспілка митників мала би розміщуватися ось тут, але охоронці будинку говорять, що вони давно переїхали.
пошуки за усіма іншими можливими адресами не увінчалися успіхом. Тож ставимо питання телефоном. А розкажіть, будь ласка, як взагалі так сталося, що в реабілітаційному центрі орендарі на такий тривалий час беруть собі будинки в оренду? Так само, наприклад, і ви до 33-го чи до якого? До 26-го року? Як вас звати, вибачте, будь ласка? Марія мене звати. Марія. Я знаходжусь у відпустці. Давайте я повернуся, і ми з вами зустрінемося, поговоримо. По телефону це не... А коли ви повернете? Ну, просто наскільки це етично, що у вас до 26-го року будинок, який би мав би здаватися в оренду працівникам? Марія. Так. І ще раз вам повторю. Якщо у вас є питання, давайте ми з вами зустрінемося, і я вам все розкажу дуже детально і з охотою. Добре? Поговоримо і про етику, і про все інше. Хорошо? Домовились. Поки чекаємо на зустріч з головою профспілки чи підпис вирішує, кому жити у реабілітаційному центрі, заглядаємо за паркан самостійно. Нині на території реабілітаційного центру Конча-Заспа 30 будинків, пункт охорони, дитячі майданчики, власний піщаний пляж, баня. Заїхавши за паркан, одразу ж помічаємо – ділянка умовно поділена на дві частини. Перша суттєво скромніша і, відповідно, зі скромнішими прізвищами орендарів у списку. Будинки на 2 родини, поруч запарковані бюджетні авто. Переважно живуть переселенці із Луганщини, працівники митниці. Друга частина різко відрізняється і розмірами будинків, і прізвищами та посадами орендарів. Ось цей двоповерховий будинок із темного дерева, зі скляною терасою та окремим паркінгом, де чекають Audi бізнес-класу та Range Rover, теж в оренді. Місячна вартість – 4380 гривень. У котеджі за смішні 4000 гривень на місяць за документами має жити член профспілки – Олег Суршко. Він колишній головний інспектор Київської регіональної митниці. Попри те, що Суршко вже не головний інспектор, договір оренди на цей маєток підписав до 2033 року. Прямісінько навпроти ще один двоповерховий котедж з темного дерева та паркінгом, на якому стоїть Мерседес. За документами будинок теж орендує член профспілки до 2033 року і теж за сороміцькі 4300 гривень на місяць. Орендує Геннадій Романенко. Романенко з 2012 по 2014 роки був начальником Київської регіональної митниці. До цього керував Полтавською. Це не єдиний будинок Романенка. Принаймні ще один, маєток на 800 квадратних метрів під Києвом, одразу ж після звільнення зі служби екс-митник переписав на сина. Більше того, ЗМІ називають Романенка кумом господаря митниці часів Януковича Ігоря Калєтніка. З 2015 року він був радником голови ДФС Романа Насірова. Людям, напевно, важко візуалізувати якісь корупційні схеми саме на митниці, коли хтось бере хабарі за якісь підписи, за якусь неправильну класифікацію товарів, за заниження митної вартості. Це, знаєте, якась така прихована корупція. Тут принаймні конфлікт інтересів, він досить очевидний. Тобто виявляється, що ці ж самі люди, будучи тут керівниками в цих будинках, самі собі давали в оренду за якісь смішні гроші землю і нерухомість в Кончі-Заспі. 22 земельні ділянки, 5 квартир, 3 будинки, машину та паркомісця, 5 елітних авто, мотоцикл Харлі Девідсон, 53,5 мільйони гривень, 432 тисячі 730 доларів та 30 євро, брендовий одяг та прикраси. Це останні дані з декларації родини Романа Насірова за 2018 рік. І навіть маючи все це, Насірову було вкрай важко відмовитися від реабілітації, точніше від дорогої нерухомості на Шару. Це 6-й будинок, тут має проживати Насіров, але, здається, тут давно вже нікого не було. Зараз спробуємо підійти ближче. Два поверхи, альтанка, поруч дитячий майданчик. При цьому одразу помітно, особливої потреби в цьому помешканні у Насірова немає.
Документи говорять більше. Маєток на 5 кімнат площею 177 квадратних метрів обладнаний усім необхідним. Є навіть меблі та побутова техніка. Ціна – 6770 гривень на місяць. Насіров підписав договір оренди у березні 2016 року. За рік Національне антикорупційне бюро вручило Насірову підозру за перевищення повноважень та зловживання службовим становищем в інтересах колишнього депутата Олександра Онищенка. І в родині екс-податківця швидко назбиралося 100 мільйонів гривень на заставу. Ще один екс-чиновник на тривалій реабілітації – Ігор Калєтнік. У минулому скандально відомий голова митниці і не менш одіозний віце-спікер Верховної Ради. Саме йому інкримінували протягування диктаторських законів 16 січня. Калєтнік, як і його двоюрідна сестра Оксана, в Раді представляли комуністів. А от у реальному житті комуністичних поглядів явно не сповідували. Розкішні маєтки, гектари землі, елітні квартири та авто. Більше того, у родини, вірогідно, ще все попереду. І будиночок теж можна буде зберегти. Ілля Павлюк – це людина, яка може свідчити про прямий зв'язок Калєтніків з передвиборчим штабом Зеленського. Раніше ЗМІ називали Павлюка рішалою на митниці, посередником у митних питаннях і навіть королем контрабанди у західному регіоні. В момент піку популярності Павлюка на митниці Ігор Калєтнік офіційно її очолював. Тепер Павлюк відомий своїм впливом на команду Зеленського. З листування представників Зе-команди перед другим туром виборів президента журналісти Бігус.Інфо дізналися про 4 неформальні групи, на які розділений передвиборчий штаб. Одну з них – регіони, і очолював Павлюк, займався координацією та фінансами. Після перемоги Зеленського Генпрокуратура зняла претензії до Калєтніка-молодшого. Ви стали старшим групи прокурорів в провадженні по Калєтніку. А навіщо ви Так. включали? Для того, щоб ознайомитись з матеріалом кримінального провадження. А ви маєте питання по матеріалах кримінального провадження? Є. Невдовзі після цієї розмови прокурор Сергій Кізь закрив кримінальне провадження по Калєтніку, бо нібито у справі відсутні докази. Ну а ми повертаємося до його котеджу у Кончезаспі. Це договір оренди між профспілкою митників і Калєтніком. Дата документу – 15 лютого 2011 року. Буквально одразу ж сторони погодили ще один важливий документ. Заяву на реконструкцію та ремонт орендованого будинку. Калєтнік просить змінити дах, підлогу, відновити стіни та замінити сантехніку, меблі, навіть систему опалювання, каналізації та електропостачання. Фактично перебудувати будинок. Невід'ємне поліпшення або інвестування у орендоване у держави майно. Класична схема виведення нерухомості у приватну власність. Більше того, за бажанням Калєтнік може претендувати не тільки на будинок, але й на ділянку під ним. Таку ж схему приватизації державного будинку та державної землі використав, наприклад, колишній перший зам генпрокурора Пшонки, а нині нардеп Ренат Кузьмін на території Дусівського комплексу відпочинку Пуща-Водиця. Цілком ймовірно, що ласий шматок землі у Кончезаспі – спокуса для чиновників. У грудні 2017-го Генеральна прокуратура спільно зі Службою безпеки вже проводили обшуки за цим парканом. За інформацією ЗМІ, в будинку, яким користувалася родина колишнього спікера регіонала Володимира Рибака, шукали докази про наміри вивести його у приватну власність. До суду справа не дійшла, а прізвище Рибака у переліку орендарів нині немає. Перший пріоритет – це аби воно хоча б не зникло в процесі і ситуація не стала гірше. Друге завдання – це повертати його назад в державну власність. І третє – це, власне кажучи, продавати чи здавати його в оренду, тому що я прихильник компактних і маленьких державних органів, так, у всіх менше спокуси виводити собі якісь домики. Кримінальні провадження, прямий конфлікт інтересів, так само як і паркан з охороною, ще не гарантія захисту від жадібності. Жадібності одним підписом державне перетворити на власне. Ну і наостанок традиційне. Підписуйтесь на YouTube-канал нашої банди, спілкуйтесь з нами у соцмережах і надсилайте ваші теми на ось цю електронну пошту. А ще, знаєте, я не дарма час від часу кажу, якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримуйте нас фінансово ось по цьому посиланню. А не дарма, тому що нам
це реально дуже сильно допомагає. Все, дякую, побачимось за тиждень. З вами був Денис Бігус.